Сьогодні Бог промовляє до мене словами святого апостола Марка з 10 розділу з 11 по 16 стих. А він сказав їм: «Хто відпускає свою жінку і бере другу, чужоложить з нею. І коли жінка покине свого чоловіка і вийде за іншого, чужоложить». Ісусе, Ти так радикально і безкомпромісно говориш про нерозривність подружжя. Зміну супутника життя Ти називаєш чужолоством, а гріх чужолоства закриває вхід до неба. Ісусе, Ти ж любиш кожну людину і хочеш, щоб вона була щаслива. Але як багато нещасливих людей у подружжі, Ісусе. Вони більше не відчувають любові і відчайдушно шукають її знову. Любов просто необхідна нам для життя. Ти є любов'ю, Ісусе. Своїм життям Ти насправді показав, що таке справжня, автентична любов. Любов – це зречення себе задля іншого. Це принесення своїх бажань, своїх задоволень, своїх планів у жертву задля іншого. І якщо подружжя розпадається, то тільки тому, що хтось був егоїстом. Ісусе, в своєму житті я бачила стільки дітей, які були глибоко нещасні тільки тому, що їхні батьки не шукали любові, а з дня на день нищили її. Вони принесли в жертву своїх дітей своєму егоїзмові. Направду, Ісусе, розбиті подружжя – це велике нещастя і велика руїна. Дякую Тобі, що Ти так запопадливо дбаєш про добро і спасіння кожної людини. І приносили до нього дітей, щоб доторкнувся їх, але учні забороняли їм. Бачивши Ісус це, виявив незадоволення і сказав їм: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких, бо Царство Боже. Істину кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, не війде до нього». І обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Ти кажеш, Ісусе, що Царство Боже належить дітям, що їм найлегше увійти в нього. Ти пропонуєш мені по-дитячому сприйняти Царство Боже, щоб увійти в нього. Дитина щиро і живо вірить у все неймовірне, казкове, непоясниме, надзвичайне. І ти пропонуєш мені повірити так само. Дитина довіряє слову, яке чує від батьків, не клопочеться своїм майбутнім. Вона радо приймає подарунки, не турбуючись тим, чи заслужила їх. Легко просить допомоги і звіряється на мудрість і любов батька. Такою повинна бути і я, Ісусе. Ти пропонуєш мені своє неймовірне царство, і я повинна його прийняти як дитина, без жодних застережень. Дякую Тобі, Ісусе.